Овен, сьогодні Всесвіт кине вам виклик. Геть сумніви, приймайте його, не замислюючись. У цей день успіх буде слідувати за вами по п'ятах. Якщо ви опинитесь на позиції лідера, вам вдасться в рази підвищити продуктивність свого колективу. Вам вдасться знайти вихід із найскладнішої ситуації. Тілець, дайте волю своїй оригінальності, вона дуже допоможе вам у ваших починаннях. Було б непогано долучити до справи і своїх друзів, адже, як відомо, одна голова добре, а дві краще. Працюючи в колективі, не ігноруйте думки своїх партнерів, вони можуть виявитися дуже корисними. Близнюки. Якщо ви докладете достатньо зусиль, успіх не змусить себе чекати. Сьогодні вас чекають нові відкриття, зустрічі та ідеї, і вони зроблять цей день по-справжньому незабутнім. Ну а якщо на вашому шляху виникне якась перешкода, ви впораєтеся з нею навіть не дивлячись. Рак. Сьогодні ви будете неймовірно переконливі. Ваш розум настільки ясний і ви настільки вміло оперуєте фактами, що вам не складе абсолютно ніяких труднощів поміняти чиюсь точку зору. Погодьтеся, гріх не скористатися цим на свою користь. Лев. Намагайтеся дивитися на свою картину в цілому, не звертаючи увагу на деталі, оскільки сьогоднішні спроби розібратися в дрібницях виявляться лише марною тратою часу. Ймовірно, до вас сьогодні звернуться з питанням, що стосується релігії, філософії чи психології. Діва. Абсолютно неважливо, чим займаються оточуючі вас люди. Ви повинні строго слідувати складеним раніше планам і діям, не відволікаючись по сторонам. Сьогоднішня робота може принести вам непоганий прибуток у майбутньому. В цілому день обіцяє вийти вельми продуктивним. Терези. Якщо ви давно замислювались про зміну місця роботи або про просування по кар'єрних сходах, то цей ранок відмінно підходить для того, щоб зробити конкретні кроки в цьому напрямку. Наприклад, складіть резюме або поговоріть з начальством. Ви знаходитесь на правильному шляху і в цілому день виявиться вельми продуктивним. Скорпіон. Сьогодні ви будете неймовірно емоційні, однак доведеться попрацювати в колективі, тому, незважаючи ні на що, необхідно буде зберігати розсудливість і йти на компроміси. Якщо вам це вдасться, разом ви досягнете неймовірних успіхів. Крім того, ви зможете поправити своє матеріальне становище. Стрілець. Сьогодні ви будете рішучі і наполегливі у своїх починаннях. І навіть якщо оточуючі не будуть розділяти вашу точку зору, вони однозначно будуть її поважати. Крім того, якась авторитетна постать, напевно, помітить і оцінить ваші прагнення. Вечір присвятіть якомусь інтелектуальному дозвіллю. Козиріг. У ваше життя увірвуться несподівані зміни. Вони будуть найрізноманітнішими, як приємними, так і не дуже. У будь-якому випадку вам необхідно пристосуватися до них якомога швидше. Можливо, вам зможе допомогти один із ваших товаришів, який вже опинявся в подібній ситуації. Не соромтесь звернутися за допомогою до нього. Водолій. Сьогодні можливо все. Ви зможете поправити своє матеріальне становище, просунутись по кар'єрних сходах, знайти другу половинку. Все, що від вас потрібно, це поставити перед собою конкретну мету і рухатись до неї, не бачачи перешкод. Увечері постарайтеся розслабитись і відпочити. Проведіть час в компанії дорогих вам людей. Риби. Бажання, хвилювання, нові відкриття – все це чекає вас сьогодні. Відкиньте убік дисципліну і організованість і пориньте з головою у вир подій. Ви будете неймовірно сприятливі до думок і почуттів оточуючих, що допоможе вам отримувати колосальне задоволення від спілкування з ними. Це був астрологічний гороскоп «Бережіть себе» на все добре!